Всім вітання з Нью-Брансвіка, з міста Монтон. Ми з вами знаходимося зараз в парку. Я спеціально вибрав таку. Я думав, що тут річка буде. Ну, тут крім комарів нічого нема. Дуже багато людей в парку. Зараз готується там, я так розумію, буде цей щорічний автосалон, автошоу. Коли приїжджають, вже їздять багато машин різних старих. Ну, одним словом. Я люблю так, знаєте, знайти якісь місце таке напівдике. Ну, я вам скажу, що не дуже його і знайдеш. В нашому Нью-Брансвіку, ну, можна, поки що в парку. Сьогодні буде в нас такий тюторіал, відео і поради, і моє бачення. Постараюсь розкрити питання, може дам якісь поради стосовно кар'єри в Канаді. Ну, напевно, тут в Нью-Брансвіку може бути. І, скажімо, що треба зробити, як треба жити для того, щоб зробити кар'єру. Я можу помилятися, це чисто моя точка зору. І, в принципі, я записую це відео, тому що одна з моїх колег, ми з нею там спілкувались, і вона збирає матеріали зараз для того, щоб зробити такий тул, для кар'єристів, скажімо так. От, я зробив дещо певний собі аналіз і нотатки, так що я буду тут деколи підглядувати, але це означає, що... мої думки вже, вони лягли на папір. Коли думки лягають на папір, це що в нас? Получається milestones, такі як в проєктному менеджменті. Потім в нас вже появляється thrive, бажання це виконати, це зробити і отримати результат. Тобто ми вже потім дивимося на результат. Окей. Я вам спочатку скажу свої думки, і ви будете собі думати, наскільки це релевантно для вас, і наскільки ви готові це зробити, і наскільки воно у вас вже є, притаманне. Значить, оці всі поінти, і будемо відштовхуватись від цього. Значить, перше, малюємо реальну ідеальну картину кар'єриста, який працює, живе в Канаді, який хоче досягнути якогось рівня там member of management board, да, якісь компанії великі, і стати там на якусь останню щабель перед там CEO, наприклад. Да. Ну, ми всі йдемо отак от вверх по кар'єрі. Я не говорю це, наприклад, для тих, хто займається приватним бізнесом. Там буде обсяг продаж, саме головне. А тут нас буде, внутрішня і зовнішня взаємодія працівників і володіння певними навичками і демонстрація певних скілів, які ти маєш. І вже, скажімо, виходячи з цього, вас будуть сприймати як перспективного працівника, і ви будете далі рости. І так, значить, ідеально це бути місцевим. Бути місцевим канадцем. Це ідеально, якщо ви народились в певному регіоні. Наприклад, якщо ви робите там кар'єру, в фінансовому секторі, я про себе дивлюся, я буду проекцію на себе робити. Да? І якщо ви народились в іншій країні, наприклад, В'єтнам, наприклад, Україна, Африка, інші країни, з яких зараз багато приїжджає, ви будете мати певний, не то що мінус, але вам треба буде адаптуватися. Тобто, ті люди, хто народився в Канаді, в них вже є один великий плюс, вони місцеві, вони розуміють ситуацію, вони розуміють державу, і вони вже свої автоматично. Якщо ви не місцеві, вам треба стати місцевим. Вам треба прожити мінімум, років 10. Тоді коли ви вже будете думати по-канадськи, це дуже вас сильно змінить всередині. Що маємо, то маємо. Так, закінчити місцевий навчальний заклад. Мати місцевий диплом. Коледж, університет, інститут якийсь, або...
що ще у нас видає сертифікати або дипломи. Ідеально мати внутрішній диплом канадський якогось університету Томпсона, там, не знаю, McGill, UNB, університет Нью-Брансвіка, або ну, певний університет, який, якщо ви, наприклад, ну, який працює тут, оперує, готує студентів до роботи в Канаді. Значить, якщо ви, наприклад, ну, от, я дуже багато бачив таких моментів, що, наприклад, місцеві компанії, які шукають бухгалтерів, вони пишуть experience, що їм потрібен досвід, або диплома, ну, і диплома designated college, а краще вони хочуть local community college. Тобто, закінчити, крім того, що тут є в нас багато коледжів, наприклад, в кожному місті, ще краще вибрати найкращий. Наприклад, є такі, от в нас є CCNB, це Community College of New Brunswick, є CSNB, Community College NS, ну, Нова Скоша. В кожній провінції є свій Community College, який готує спеціалістів під цю провінцію, під ці задачі, під ці потреби, які і челенджі, які виникають, ну, постійно, да? Це місцевий диплом. Мати місцевий досвід роботи. Це дуже важливо, і важливо його мати за своєю спеціальністю, і хоча б, ну, мінімум 2-3 роки, і щоб він не був дуже сильно, ну, якби з перервами. Наприклад, якщо дуже ціниться, якщо ви прийшли на якусь роботу і працюєте там певний час, і коли ви аплаєтесь на іншу посаду, ви перебуваєте на попередній роботі, на попередній посаді, і про вас ще можуть вам дати хороший референс. Наприклад, шукають цей референс. От, якщо це з минулої роботи, це взагалі класно. Значить, місцевий досвід роботи. Як його отримати? Це замкнуте коло. Значить, через кол-центри. Ми всі починали з Нордії, з Роджерс. З вас там зроблять, отак от візьмуть секіро, тисають, зроблять з квадрата такий якийсь овал. От. А потім, ну це я так умовно кажу, для тих, хто ще, ну, не розуміє, що це, тому що дуже багато нюансів, у вас буде багато несприйняття, може, чогось, як в мене було. Мене там деякі речі бісили, ну це нормально, тому що тут багато кого що бісить, тому що воно не так, як було, і здається, ну це просто по-іншому, треба стати іншим. От коли ви стаєте іншим, ви поводитесь як канадці, да, тут трошки я зайшов, забурився, але тут є трошки комарів. Коли ви стаєте іншим, ну то до вас інше ставлення, тобто місцевий досвід роботи. І так, значить, для того, щоб вас наняли на певну позицію, яку ви там бажаєте, необхідне 100% попадання в цю позицію. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете стати медсестрою, значить, у вас потрібен бути диплом або сертифікат про закінчення. Бурунду прибіг, ну, у мене нічого немає їсти. Про закінчення цього навчального закладу і бажано експіріенс. І тоді в десяточку, тоді вам дзвонять і ти наш. От. Тобто має бути 100% попадання. Наприклад, таке розуміння, як в нас, що ми вас навчимо, чи релевантний досвід, я його можу застосувати. Тут таке дуже рідко працює. Якщо ви... О. Якщо ви... О, ззаді ганяє. Якщо ви, наприклад, працювали ремонтником автомобілів, і ви хочете працювати ремонтником, наприклад, кораблів, да, якихось моторів, двигунів, але у вас немає цього сертифікату, або там рецілу, або диплома з цього, то, але ви кажете, що я можу, в мене є досвід, я розбираюсь. У вас має бути бумажка, на якій написано сертифікований ремонтник цих, ну, кораблів, судів, да, там сюди плави, ходять там. Або якщо ви подаєтесь на якийсь там, не знаю, heavy duty mechanic, на механіка, який ремонтує екскаватори, там бульдозери, такі, ну, велику робочу техніку, то у вас має бути цей диплом, і ви має бути. Тобто ви, якщо працювали, наприклад, десь
в когоспі, там, ну не знаю, на якомусь КСП або на фермер, там на фермерстві, на фермерському господарстві, на якійсь фермі, наприклад, десь приїхали з Європи і кажете, що я працював на тракторі, я знаю, як вони працюють, я їх відремонтую. Не катять. Все дуже дорого, техніка дорога, ніколи не підпустять якогось, знаєте, я зараз докурим і розберемося з ремонтом. Таке не проходить. Все чітко має бути step by step. Так. Так, 100% розуміння задач без Ага. 100% розуміння задач. Ви приходите, саме цікаве, що я тут замітив. Вони не дуже хочуть когось вчити, да? Вони там, так, ну що, будемо бігати. Вони не дуже когось хочуть вчити, вони хочуть спеціаліста готового, і вони завжди хочуть, щоб ви прийшли і отак, ви знаєте, як зайшли в програму, сіли впевнено, чик-чик-чик-чик, роздрукували якісь документи, підписали, склали, відправили на погодження, все склали в папку, зафайлили, щось все зробили, все на автоматі, вон, от ззаді бігає. Йому цікаво, він теж хоче познімати відео, да? Треба було взяти якісь горіхи, ну тоді б їх тут було, не знаю, багато. І виходить, що є probation, випробувальний термін, але на цьому випробувальному терміні вас дійсно будуть випробувати, але не будуть вас будуть вчити. Це все залежить від вашого менеджера, на якого ви натрапите. І краще, щоб ви вже прийшли підготовлений, отак от, як я вам кажу, щоб у вас був релевантний досвід, освіта, ви сіли і працюєте зразу, і це вам дасть плюс 100 в карму і плюс 100 в вашу кар'єру. Тобто нема цих розкачок, і в деяких моментах, деяких нюансах я би вам так сказав, що забудьте про випробувальний термін, забудьте про його закінчення. Ви прийшли, от як на випробувальний термін, все чотенько, все найкраще робите, да? Наприклад, ми працювали в Україні, як прийшли там, випробували термін, ніколи не запізнюся, пройшло там 3 місяці, вже все, звикли до тебе, і ти вже, ну, якби, нормально працюєш, звичайно, не так, як на випробувальному. Тут випробувальний термін, ти приходиш, і закінчився він, не закінчився, ти так мусиш працювати далі. Працюєш по максимуму віддачі, по максимуму ефективності і по максимуму уваги до всього. І це є нормальний стан справ, це є нормальний підхід в роботі. Тобто, якщо ви хочете і далі рости, вам треба, ну, якби демонструвати оцей підхід. Так. Угу. Да, тайне планування наступних позицій. Якщо у вас, наприклад, ви розумієте, що ця ваша позиція, вона вам тимчасова, наприклад, у вас є якийсь певний шлях ваш, ви собі запланували, що дійти до такої позиції, вам треба засвоїти оце, одно, друге, третє. І краще нічого нема, ніж, ну, наприклад, там вимагають досвід роботи, там, наприклад, там 2 роки мінімум там десь. І ти такий, окей, що робити? Я хочу працювати потім колись на такій подібній позиції, але мені треба цей досвід роботи десь напрацювати. І ти таки розумієш, що в цій компанії, що ти прийшов попрацювати 2 роки, ти не будеш працювати далі на цій посаді, ти підеш далі, і оцей момент треба, ну я би сказав, не то, що не афішувати, ну треба повністю переконати ваше керівництво в тому, що ви будете працювати і далі. Що, тому що, якщо менеджмент побачить, що ви плануєте щось собі далі, він, і це не сходиться з їхніми планами, вони будуть дуже, ну так, розстроєні, скажімо так, да, і вони будуть не дуже зрозуміти вас, розумієте, як вони тут всі планують приходити працювати на одній посаді дуже довго, крім, ну, компаній специфічних, де там fast-paced, тобто де все йде дуже-дуже швидко і скоро. Наприклад, якщо це, от візьмемо так, скільки я бачив, ну знову я на прикладі бухгалтерії, да, я колись підписався на вакансії, мені приходять по бухгалтерії вакансії, я переглядаю регулярно там час від часу. Я бачу, наприклад, є там компанія Феро, да, тут у нас в Брансвіку, яка вивозить сміття. Їм потрібен бухгалтер
на кредиторську або дебіторську заборгованість, наприклад. І там досвід роботи 1-2 роки і місцевий диплом від коледжу, ну, від місцевого коледжу. Зрозуміло, що ви не будете працювати як спеціаліст, тим більше, що ті, хто сюди приїхав, вони шукають якогось розвитку, там, саморозвитку, самодосконалення. Вони не будуть працювати в компанії, яка займається вивозом сміття все життя на одній позиції. Але разом з тим ви туди йдете, щоб отримати цей досвід, і не треба якби це приховувати. Менеджмент не повинен знати про ваші наступні плани щодо вашої кар'єри. Нікому про це не розказувати, ви робите свою справу і уникайте, що, наприклад, ви там почали вчити якийсь сертифікат, який не стосується от до даної вашої позиції. В нас було таке на роботі, що одна дівчина відкрито сказала, що вона вчить зараз IT-security. Ви можете розуміти, що там наш тімлід така дама Тинц. Ну от уявіть, Nordia, кол-центр, да, і вона, було два випадки таких, що одна сказала, що вона готується до екзамену на correction officer, вона хоче працювати з в'язнями там. У нас є тут дві в'язниці по сусідству. Зарплати високі, там 70-80 тисяч в рік, при тому, що не завжди ти контактуєш з в'язнями, там більше, може, розробляєш програми якісь, проводиш якісь зустрічі, там, ну, щось таке, це вже системна робота, да? І от дівчина в кол-центрі працювала, продавала інтернет TV Home Phone, і тут вона десь сказала, що вона готується до екзамену на correction officer. Тімлід така, ну, чи її включати вже в якісь семінари, чи там навчання якісь там, ну, тобто, таке. І друга дівчина сказала так само там, що вона вчиться на information security, тобто, ну, так само. І розуміється, що ваш тімлід, ваш керівник, він може знати більше, ніж ви, але в цьому плані він бачить, що ви з ним не плануєте якби зростатись далі, знаєте, ну, от не варто. Ви прийшли на бухгалтера по дебіторській або кредиторській або по зарплаті і працюєте тільки над цим. Visible, щоб було видно, що ви працюєте тільки над цим питанням. І якщо щось там буде, ну, ніколи там, щоб не мількало у вас там в робочий час якісь інші книжки або ще щось. Або можуть обідатись і вигнати зразу, або можуть навіть викликати на якусь розмову про conflict of interest і розказувати, що, ну, ти визначаєшся, що ти хочеш. І буде така от муторна розмова, незрозуміла. Вдома вчитись, на роботі працюєте. На роботі повний фокус тільки на роботу. Ніяких там підглядань, це все вам буде тільки заважати. Є можливість подивитись там якусь прогалочку, там маленьку собі якісь там якісь означення, чи новий вокабулар, чи там, може, якийсь текст, там, блокнотик якийсь, там є, так, наприклад, такі спеціальні reading materials, там, що можна там підглянути, але це буде викликати зацікавленість і на вас донесуть. Я вам скажу так, що хтось щось читає, і там вже буде так. Вас поставлять або в нехороший shift, в якісь вечірні, то, що вам не подобається, або будете виходити по вихідних, ну, вас спишуть з рахунків, якби, і тому тільки у вас тут має бути все в голові. Так. Знання, ну, я вже сказав, знання роботи плюс сертифікати. У вас повинно бути знання, наприклад, у вас є досвід роботи, там, який ви мали в своїй країні, в Україні, наприклад, ви приїжджаєте і працюєте тут. Дуже добре, якщо у вас є подібний досвід роботи там. І для того, щоб ви заново тут не починали цю кар'єру, тому що часу нема. Часу нема, якщо ви приїхали в 40 років, вам через 5-7 років вже треба бути на якійсь сіньорській посаді, бо інакше вас не будуть сприймати, тому що, ну, нема часу. Тут все біжить. В Україні ми були на своїх посадах, ми працювали на своїх роботах, вже було все устоявшеся, устаканене, і ми якби на це не звертали увагу. А тут вам треба перебудувати свою кар'єру, досягти цього рівня дуже швидко.
І тому не, я би не радив, наприклад, знаєте, є в мене знайомі, там, які думають, от перейду в IT, перейду там, ну, ще в якісь там, наприклад, галузі, бо там щось не подобається, чи там щось не подобається. Але нема, от, наприклад, якщо людина не працювала в IT, ну, і починати йому, наприклад, з якихось там складних речей, це буде складно. Якщо у вас є чітке розуміння, наприклад, в мене був знайомий, да, я знайомий, який займався бальними танцями, а потім він перейшов на Quality Assurance, на QA, на тестувальника, і він вже там певну посаду займає. Він переорієнтувався, і, бо він всередині дуже гнучкий, в нього, ну, він сприймає це все якби дуже, дуже легко. А є люди, ну, наприклад, які працювали, ну, скажімо, я не знаю, ну, працювали там якась державна установа, сюди приїжджають, кажуть йому, іди працюй, вивчись на тестувальника. Він буде там думати, що, як, куди, дуже довго буде до цього йти. Це шукайте релевантну роботу, таку ті, що ви робили в Україні, ви приїжджаєте і продовжуєте тут. Це ви встанете на інші рейки, знаєте, як в Європі кажуть, там в потягів інша колія. Ви катались по Україні, приїхали сюди, вам треба колеса або розсунути, або зсунути, і щоб встати на цю же колію і далі їхати. Можуть бути там інші стрілки, якісь знаки інші, ви це все потім звикнете, але ви маєте котитись вперед, ви не маєте стояти десь на запасному шляху, там думати, приймати рішення дуже довго. Все зразу має бути смуз і дуже просто, знаєте, як катнувся, як по інерції, і поїхав. Знання і впевненість. Значить, мені, може, це часом не вистачає. Наприклад, є такі моменти, коли ти приходиш на роботу, починаєш працювати, якщо така робота дуже специфічна, то на тебе постійно дивляться, і тим більше, якщо дуже багато претендентів на цю позицію, на тебе будуть дивитись і постійно тебе вивчати, чи ти знаєш, що ти не знаєш. І я вам скажу так, що будуть моменти такі, якщо ви приходите на роботу тут, будуть моменти, коли ви перший раз бачите якусь форму, якісь нові терміни, якісь нові, ну, новий вокабулар, нові фрази, нові слова, все нове. І у вас на обличчі буде написано «Йоли-пали, де я, де мої віші», знаєте, типа, що робити. І буває деякі моменти, які ви просто, ну, не знаєте, тому що, ну, це канадське, воно специфічне. І оце от саме один із моментів, ну, треба робити все, щоб не виглядати глупо на роботі. Щоб ви завжди були, щоб у вас завжди було отут от написано, що впевненість, що я все знаю, що я... Зараз порішаємо все чіки-чіки, ми над цим працювали, та це вчорашній день, все. Щоб не було такого, що ти береш якийсь там документ і такий тинсь. Вони в деяких моментах, якщо, наприклад, ну, от я вам скажу так, якщо там, наприклад, ну, не знаю, медсестра, да, і це дуже серйозно, і ти їй щось говориш, вона не знає, що робити, або ну, не знаю, ну, лікар, це дуже серйозно, тут навчать, перевірять це. Але, наприклад, є моменти в інших роботах, де ти, в тебе є затики. І ти розумієш, що це затик, і головний скіл — скривати, що в тебе затик. Ти постійно повинен бути, по тобі враження повинно бути, що ти, ну, якби це для тебе рутіна, і ти це робиш так, на раз-два. Ніяких демонстрацій затиків, ніяких демонстрацій невпевненості. Ну, навіть такого, щоб не було, що ви там нахмурили, знаєте, там обличчя, там щось таке. І, ага, я зараз... От, наприклад, я вам скажу так, убійственна фраза, яку я сказав, по якій я потім мав, якби... Я зрозумів, що не треба було цього говорити. І от була нарада у нас там на одній з робіт. І нам там розказували, там певний там обсяг інформації давали, потім питають. Зрозуміло, всім зрозуміло, і всі мовчать, ніхто нічого не говорить. А вона питає, я що, щось неправильно розказала? Я кажу, ну, мені зрозуміло, навіть якщо в мене будуть якісь питання, то я вас перепитаю, або я десь знайду це.
І для неї це було таке, тидинь, типа, я дура, я погано розказала. І таке, тільки 100% завжди казати, так, все зрозуміло, все, демонструвати впевненість на 100%. Ніяких кондішнелів, ніяких там, от як мені колись там на одній з робіт там була така ситуація, що був мій керівник в армії, і він там сказав, там було якесь построєння, ну, він там був начальник відділення, чи там командуючий взводу, і він каже, що його питає командир, ну, ми зможемо виконати цю задачу? Ми ж можемо виконати? І там хтось один, там, командир одного взводу каже, нема питань, як два пальця. Третє. А він каже, ну, якщо в нас будуть відповідно всі можливості забезпечення там чимось, якщо буде все складатись, то нема ніяких перепон, щоб ми його виконали. Він такий, ти що, чувак? І з цього, з камвзвода, там, з комода, ну, коротше, з цього командира взвода до командира відділення понизила, а потім просто і зняли. Просто він був там далі, як собі, цим рядовим. Ну, взводний, ні, це вже буде командир взводу, це лейтенант. Ну, він був начальник відділення, тобто його зняли, каже, мені не треба такого, щоб у вас була якась невпевненість або якісь умовності. Треба казати, так, все. От. І, але справа в тому, що коли нас спитали, всі мовчали. Всім зрозуміло. Ну, кивніть, там, скажіть, окей, там, найс. Всі мовчать, як мумі сидять. Питають мене, вам все зрозуміло? Я кажу, мені все зрозуміло. Якщо буде якесь питання, то я або там вас перепитаю, або... З неї була реакція така, типа, взагалі канадці, вони не звикли до такої, знаєте, би, цих кондішенів, таких, ну, типа, умовностей, що, наприклад, якщо так, то так, якщо ні, то ні. От для них є стрейт, от все, має бути так і все. А якщо ти щось демонструєш оцей такий кондішенів, це, ну, для них неприйнятно. Тобто, щось незрозуміло, морозься, потім вивчиш собі, чи там спитаєш, чи погуглиш, розберешся, але нікому це не показує, не кажи, що якщо незрозуміло, то я розберусь. Ні, таке не працює, і це буде дуже такий бах. Так, ага. Асертів, значить, бути впевненим, значить, коли так, коли ви працюєте, і ви володіли, наприклад, ви кредитний спеціаліст, ви видаєте комусь кредит, і там приходить хтось, починає клянчити, я от там, от щось там, знаєте, ну, там починає там нити, клянчити щось. Ви має бути таке поняття асертів, такі як, типа, впевнений, ви транслюєте свою, типа, ви транслюєте полісі, політику і бізнес вашої компанії. Тобто, ви маєте бути сказати, якщо ні, ви кажете ні, якщо так, ви кажете так, ніяких там моментів послаблень чи ще щось, потрібна впевненість, потрібні люди, на яких можна покластись, і дивлячись в очі яким, менеджер зрозуміє, що в нього є тім, вона працює і все буде. Значить, оцей асертів, він виникає не зразу. Наприклад, якщо ви приходите працювати на роботу, ви закінчили тільки-тільки тренінг, і у вас ще немає повного знання вашого, ну, що ви будете робити, у вас цього асертів не буде. І на нараді, коли питають, ну, хто що скаже, і всі мовчать, тому що асертіва нема. А коли ви працюєте 2-3 роки, і вас питають, ну, після такої ж наради, ну, хто щось скаже. І там будуть такі репліки, що це має бути так, це має бути зроблено так. Тобто, якщо хтось каже щось невірне, і ви чуєте, що це невірне, треба про це сказати. От. Треба про це сказати і бути таким, як сказати, мати стержень, і бути, як Борис Брітва, гострий, фіг попаде, щоб робити своє. Так. Ага, про унікумів. А тепер можна дещо трошки поламати це все інше, якщо ви унікум. Кар'єра робиться унікумів, кар'єра робиться чик-чик-чик на раз-два. У мене є колега, можете його там навіть подивитись в LinkedIn, я не знаю, чи... Ну, одним словом. Він приїхав з Індії,
Він закінчив там коледж, бізнес-коледж, і він працював в аудиті в компанії Tata, ще в якихось певних індійських компаніях. От він сюди приїхав, попрацював 2 роки в компанії і на посаді менеджер аудит, аудитор-менеджер. І зараз він 3 місяці він перейшов на посаду, ну, голова аудиту Irving Oil. От. Він працює там. Я не знаю навіть, чи в нього є громадянство, напевно, може permanent resident, бо він, може, вже й отримав, бо 2 роки вже працював і вже приїхав 1,5 року в Онтаріо працював. Я бачив декілька людей за все життя, 3, напевно, 3, таких, які знають все, і ти дивишся, як так може бути. От він один з них. Крім того, в нього зараз він має сертифікат CA, це Chartered Accountant. Він працював в аудиті і в бухгалтерії, в аудиті. Потім там по fraud prevention, це по запобіганню шахрайству. Справа в тому, що коли фінансову звітність на підприємстві роблять, там намагаються щось перекрутити для того, щоб приховати якісь збитки. Да? І зараз я бачу, що він закінчив курс. Його можна закінчити, якщо ти кваліфайд. Він не складний відносно, і він читабельний, і він здавабельний. Double CISA, CISA його називають. Це сертифікований аудитор по IT-технологіям, комп'ютерним мережам. Тобто, якщо у вас є, наприклад, там, не знаю, компанія, яка заробляє, розробляє і заробляє тим, що вони надають IT-послуги, там якийсь клауд або ще щось, і основний вид діяльності – це IT. Там потрібен свій IT-аудитор, знання процесів. Ну, от він його здав недавно. Ну, в принципі, його можна здати, якщо ти працював вже з IT-аудитом. От, він його недавно здав, і в нього дуже сильний, індійський акцент. Але разом з тим, він не місцевий, в нього немає місцевого коледжу, там, або диплома, або ще щось. Він не володіє французькою мовою. Він говорить англійською мовою, ну, хорошо говорить, бо це в них друга офіційна в Індії. І він за 3 роки, він тут голова аудиту нафтоприробної, ну, компанії, да? Ну, скажімо так, oil refinery. Це нафтопереробний завод. От у нас є Irving Oil, і він там голова аудиту. Він це зробив без якихось, знаєте, роками працювання там. От він приїхав, бац, і він туди вже. Тому що в нього є дуже велика, якби, клепка там. Тобто, якщо ви такі, дійсно, це покаже. Це все покаже, Канада покаже, хто чого вартий. От, якщо ви ракета, ви взлетите. От як цей бурундук. А якщо вам треба адаптовуватись, вам треба перевчитись, вам треба заново щось робити, це так само буде видно. От. І якщо ви бачите, що ви не взлітаєте зразу, ну, це всі знають, воно буде видно ще по Україні, хто ви, що ви, і сюди приїдете, я вам рекомендую зразу братись за основні пункти, за навчання, за перекваліфікацію, і тоді вже починати щось робити. Тому що Канада, вона цікава, скажімо так, от, якщо ви працюєте, наприклад, жінка у вас працює, в залежності від зарплати, ну, в Нью-Брансвік у нас інші ціни, трошки, може, на житло, хоча вже рент вищий за Ніагару, ну, є таке в нас дорістика така, ну, я вам скажу так, мінімум хоча б 1050 в рік, щоб заробляв кожен член сім'ї. Це реально, якщо ви займаєтесь своїми справами, своїми освітами і своїми просуваннями в кар'єрі, це реально. Тоді буде тут, якщо, ну, перебуваючи в Нью-Брансвіку, ви будете жити так нормально. Ви не будете плюватись, і у вас буде все окей. Якщо буде нижче, менше, то постійно там якісь розрахунки бюджету, дай мені на бензин, дай мені то, купи то, ну, це не життя. От, тому треба дивитись і треба слідувати, я би сказав, своїм. Ви можете самі обрати, як ви розумієте, свою кар'єру, обрати свої кроки, шлях свій, але, ну, я думаю, що це буде вам такі, як core steps, такі, що вам треба робити, на що звертати увагу, і
Головне не втрачати часу. Нема часу. Ми в Україні ніколи не рахували. Мені так здається, по крайній мірі, в нас там все було. Ну що, ну ми вже були там, ну, всі там при ділах пристроєні і жили в своє задоволення. Тут приїжджаєш, ти New in Canada, і ти чухаєш репу, що робити. І ти хочеш бути там десь вище, ну, не в Макдональдсі там підлогу мити, да? А ти хочеш в Irving Oil в аудиті, тому що там і цікава робота для мозгів, тому що ти, в принципі, вчишся, в принципі, ти все нове чогось там досягаєш і постигаєш. Да? Так, відео вийшло трошки довге. Ну, всім па-па. От, я виложу це відео, напевно, на LinkedIn там, хоча не знаю, подивимося. От. Думаю, що у вас це вийде. Я вам бажаю всім здоров'я, всім кар'єрного росту. І якщо якісь питання є, можете написати, що зможу вам, придумаю, розкажу, відповім. От, але, ну, приблизно так. Всім па-па, до побачення. Все, вітання вам з Нью-Брансика.